за всіх наших воїнів, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, за тих, які імена кожного ранку озвучуємо, щоб ти, Матінко Боже, і всі святі оберігали їх. Марія Свентах молиться за воїнів, яким згодом передасть сплетені парафіянами маскувальні сітки. Роблять їх у каплиці собору Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Щодня, окрім неділі, Марія приділяє плетінню по 6 годин. Все було, і нігті ламаються, і ниткою ріжуться. Ну це ж таке, це ж не можна без того. Нам тяжкувато, що там казати, вік своє робить. Але як подумати, як там, хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, і що вони віддають своє життя за нашу свободу, щоб це нашу незалежність, то сидіти в хаті, склавши руки, ну це просто гріх. Ми так вважаємо, і ми тут і для того працюємо, на перемогу. Плести сітки у храмі парафіяни почали у 2018 році, пригадує Наталя. Тоді виготовляли одну сітку на тиждень. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україні одну сплітають за день. Потреба воїнів у засобах маскування, каже, не зменшилася. Знаєте, чесно, ми навіть вже тому не ведемо облік. Це і Запоріжжя, і Бахмутський напрямок, і наші тут на перші часи, білоруський кордон. Окрім того, що це захищає, ну, безпосередньо свою функцію виконує, тут дуже багато молитви. Тут, ну, надзвичайно багато молитви. І, направду, вже не від одного воїна чули про те, що ці сітки рятували життя. Це список воїни-захисники, за яких молимося. Це хто просив, це не тільки з нашої парафії. Тут в дужках скільки? 4, 2, 3, 5, 7. За всіх ми кожного ранку молимося і цей список озвучуємо. Випадок, який я, напевно, ніколи не забуду. Передали хлопцям на Запоріжжі, і тільки вони накрили, отримали нову техніку, тільки накрили сітками, і почався страшний обстріл. Каже, ми сиділи там дуже довго, вони виходять, і сітка повністю розірвана, вони сітки не знайшли. Але на техніці не було жодної подряпини. Ну, якщо це не сила Божа, то що? Окрім маскувальних сіток, парафіяни церкви понад рік виготовляють для бійців енергетичні батончики. За тиждень, каже Катерина Заводницька, таких роблять 300 штук. Енергетична цінність одного батончика – це десь, ну, ми рахували 400 кілокалорій. Є сухофрукти різноманітні, є горіхи, і ми всі знаємо, що вони багаті і на корисні жири, і на омегу, і на весь спектр вітамінів, який може бути. Ось тому, кажуть, нам передавали вже відгуки, що, ну, дуже ситні ці батончики, що один можна з'їсти і все. Волонтери кажуть, що потребують допомоги, тому закликають рівнян доєднатися до них щодня, окрім неділі, з 10 по 16.00. Катерина Сірук, Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.